Сьогодні ми розпочинаємо нову співпрацю з Міжнародним фондом відродження, новий проєкт фактично, три громади – Градецька, Решетилівська і Зіньківська. Під, скажімо, головуванням Полтавської обласної ради починається новий проєкт з приводу інтеграції внутрішньопереміщених осіб у громади області. Відомо, що Полтавщина прийняла свого часу найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб, і такого досвіду не було ні в кого. Зараз буде опрацьований досвід використання найкращих практик, уже не лише надання допомоги, а інтеграції ВПО в життя громади, тому що іноді кількість ВПО доходить до 4%, і це суттєвий фактор, який впливає на життєдіяльність громади. Тим більше нам необхідно врахувати зміни в законодавстві, які на сьогодні вимагають створення рад допомоги ВПО. Це не лише соціально-економічна захищеність, це в тому числі медична допомога, психологічна допомога, це працевлаштування, це надання житла. І саме ці практики на сьогодні будуть в межах цього проєкту реалізовуватись, будуть враховані найкращі практики і політики, які вже в цій сфері реалізовуються в інших громадах, Львівська область. Тому, звичайно, ми вітаємо цей захід і дуже вдячні нашим міжнародним партнерам.